Ще донедавна тут був будівельний магазин. Сьогодні ж руїни. Це все наслідки транспортної пригоди. Ввечері 8 листопада близько 21 години у магазин пана Олександра в'їхав нетверезий водій на своєму авто марки «Рено Логан» та в прямому сенсі протаранив будівлю. Я вибіжав на вулицю і побачив, як машина влетіла мені в будівлю. Вона була повністю тут внутрі, в цій будівлі знаходилася. Машина почала диміти, дуже воняло газом, тому що машина була на газовій установці. Я побачив, що водій лежить на кермі. Після того, як винуватця автопригоди госпіталізували, місце пригоди оточили мешканці вулиці. Згодом на місце події навідались і невідомі, які, за словами пана Олександра, поводили себе нахабно. На запитання потерпілого, хто вони та що тут роблять, чоловіки конкретної відповіді не дали. Стояв один екіпаж поліції, у нас є номера зафіксовані того екіпажа. Поліція стояла збоку, просто не опитувала нічого. Стояв легковий автомобіль «Мерседес», в ньому знаходився мужчина в гражданській формі і сиділа жінка. Як мені вже по словам свідків, хто там був, бо я питав, хто це, мені сказали, що це дружина цього, що в'їхав п'яного водія, що в'їхав в будівлю. На що я зразу підійшов туди, до тієї машини, запитати водія, хто він, і запитав дружину, що вона тут робить, чому вона не йде до свого чоловіка в лікарню і не переживає за його стан здоров'я, а що вона тут хоче рішати. Коли я запитав водія, того, що сидів в машині, власника машини, бо він сидів вже якісь писав бумаги, я зрозумів, що це хтось з органів поліції. На що він мені не хотів відповідати, хто він, що він тут робить, для чого він сюди прийшов. Згодом на місце події прибули працівники правоохоронних органів та на місці намагались врегулювати конфлікт. Опісля потерпілі написали заяву до поліції. Проте, як стверджує потерпілий, правоохоронці зафіксували лише покази його дружини. Його ж власні свідчення не додали до матеріалів справи. Після того, як чоловік просив сфотографувати протокол, йому відмовили. Адвокат, який представляє інтереси родини, звернувся до головного управління Нацполіції. І лише тоді потерпілим було надано копію протоколу. Сама процедура, скажімо, реєстрації заяви і, відповідно, витяг з ЄРДР, проведення реєстрації, то все такий сумбурний характер. Тобто її намагалися приховати. Лише після втручання вдалося змусити слідчі органи зареєструвати і оперативно за кілька хвилин видати витяг з ЄРДР. Причому, вивчаючи сам витяг з ЄРДР, було з'ясовано, що дата реєстрації заяви так само зміна. Ми вимушені були звернутися вчора вже безпосередньо до керівництва Мукачевського районного управління поліції з питаннями, що ми вбачаємо знаки, котрі можуть характеризувати приховування злочину уже правоохоронних органів. Є така заява, я особисто її подав своїм в інтересах потерпілих, в присутності потерпілих. І тут з цього моменту почалося реагування вже безпосередньо. Особу винуватця події не розкривають. Наразі за фактом автопригоди відкрито два кримінальні провадження. Зараз за цим фактом поліції є відкрито два кримінальні провадження. Одне з них стосується факту дорожньо-транспортної пригоди, інше – умисного пошкодження чужого майна. Також у справі зафіксовано, що водій на момент вчинення цього правопорушення перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. У справі щодо пошкодження майна зараз призначено необхідні експертизи, тому що нам потрібно встановити суму завданих потерпілому збитків. Тобто наразі ми будемо очікувати на висновки експертів і паралельно проводимо всі інші необхідні слідчі дії.